Вітаємо! Це Оля. А це Саша. І команда «Профібуд» продовжує ділитися з вами родзинками зі сфери будівництва та ремонту. Сьогодні ми поговоримо про те, які властивості притаманні якісні плитці для фасадів, а також що зробити, щоб вашій оселі було затишно і комфортно. І ще згадаємо про ціни на рівненському ринку нерухомості. А також продовжуємо цикл програм про незвичне екологічне житло. Людина завжди прагнула оздобити та утеплити своє помешкання зовні та всередині. За цей час було створено безліч матеріалів, в тому числі і облицювальна плитка. Оздоблення фасаду має дуже важливе значення для естетичного сприйняття зовнішнього вигляду будинку. І це не єдиний резон для його облицювання. Щоб всередині домівки було комфортно, вона має бути утепленою і робити це краще зовні. Зовнішнє облицювання забезпечує додаткову теплоізоляцію. Обробка плиткою є практично герметичним захистом стін і цоколів від атмосферного впливу. Саме тому даний вид обробки настільки популярний сьогодні. Ви вирішили прикрасити і утеплити свій дім за допомогою керамічної плитки? Яку ж плитку вибрати? І де? Керамічна плитка для фасадів має бути міцна, мати невелику вагу, не горіти, не вбирати воду, а також виготовлена з екологічно чистих матеріалів, не втрачати колір і зовнішній вигляд при попаданні на нього прямих сонячних променів і атмосферних опадів, не боятись морозів, мати різну кольорову гаму і геометричну форму. Саме такі властивості враховують при виробництві керамічної фасадної плитки відомі торгові марки «Парадіж», «Опочно», «Церад», «Інтер», «Керама», «Зевс Кераміка». Ексклюзивним дилером в західному регіоні України таких провідних заводів-виробників є рівненська фірма «Мірад». Група «Парадіж» – польська компанія з виробництва керамічної плитки, яка завойовує світові ринки. З кожним роком компанія готує нові колекції, які отримують визнання споживачів для оформлення інтер'єру. Створення колекцій бренду «Опочно» базується на двох підходах – сучасний дизайн і перевірена часом класика. Керамічна плитка під маркою «Церад» відповідає найжорсткішим європейським нормам. Пройшли всі передбачені законодавством випробування і мають всі необхідні національні та закордонні сертифікати. Інтеркерама – інноваційні технології, якість на рівні світових стандартів, розумна цінова політика. Завдяки продукції «Зевс Кераміка» реалізуються найсміливіші і незвичні ваші ідеї в дизайні. Отож, якщо ви вирішили обрати керамічну плитку для зовнішнього оздоблення, звертайтесь до фірми «Мірад», яка є визнаним імпортером якісної європейської сантехніки та керамічної плитки. Продавці-консультанти салону «Атіта» і магазинів «Мірад» запропонують споживачам безкоштовну розробку проєкту дизайну помешкання з використанням продукції салону-магазину. Безпосередньо на місці ви маєте змогу побачити на моніторі комп'ютера, як виглядатиме ваша майбутня оселя, оздоблена вишуканою керамічною плиткою та якісною сантехнікою. Свої 100 бажань і 100 порад в магазинах від «Мірад» ви можете втілити в життя. Який би матеріал не використовувався для виготовлення плитки для зовнішніх робіт, кінцевий варіант має якісні показники. За рахунок них створюється оригінальний, неповторний зовнішній вигляд будівель. Олю, що б ти змінила в оселі, щоб вона була комфортна і затишна? Для початку я би змінила би старі меблі на нові. А от які меблі вибрати і де, щоб ціна не кусалась і якісні були, дивимося в наступному сюжеті. Ви – щасливий власник квартири. Як зробити її по-справжньому зручною, теплою і затишною, перетворити на те місце, де хочеться нескінченно перебувати, де кожна річ має своє місце. Якщо ви думаєте, що це не здійсненна мрія, то це не так. Все геніальне, просте, і вам залишається тільки зробити правильний вибір. А саме, вам потрібно підібрати меблі, які задовольнять вас по всім критеріям. Магазин «Всі меблі» є офіційним представником фабрики «Юта», торгової марки «Бофран», а також постачальником меблів в Польщі, Малайзії, України. Фабрика «Юта» – виробник сучасних і класичних м'яких меблів. Продукція підприємства включає в себе виробництво м'яких частин, куточків, диванів, крісел в будь-якому виконанні. Помірні ціни та досить висока якість продукції досягається за рахунок багаторічного досвіду роботи на вітчизняному ринку меблів при використанні кваліфікованого персоналу, сучасних матеріалів, методів роботи, технологій. Меблі виготовлені з дерева із повишеної вологостійкої фанери, екологічно чиста, не оброблена. Не використовується ДСП. Навантаження на одне спальне місце до 200 кілограмів. Дерев'яні декори ручної роботи. В магазині «Всі меблі» ви можете придбати меблі з 20% знижкою.
Торгова марка «Богфран» пропонує широкий асортимент меблів в ціновому сегменті, розрахованому на масового споживача. Це різноманітні модульні системи, набори меблів для вітальні, спальні, кухні, м'які меблі. Продукція даної торгової марки відрізняється функціональністю, цікавими стильовими рішеннями, виготовлена з якісних недорогих матеріалів, тому має дуже доступну вартість. На меблі цієї торгової марки діє знижка 20% у магазині «Всі меблі». «Всі меблі» – магазин якісних меблів. Ви легко знайдете все необхідне для дому та офісу. М'які меблі, стінки, дивани, а також меблі для дитячих кімнат. В магазині представлені меблі високої якості за доступну вартість, тобто хороше співвідношення ціна-якість. А також виготовляють на замовлення кухні, шафи-купе, дитячі, спальні. Виготовлення меблів на замовлення включає заміри, створення комп'ютерного проекту, підбір матеріалів та меблевої фурнітури, доставку і монтаж готового виробу, гарантійно на обслуговування. Якщо ви хочете купити меблі, які принесуть у ваш дім настрій, атмосферу і радість, тоді завітайте до магазину «Всі меблі». Крім того, можна придбати якісні матраци з екологічно чистих матеріалів. Завітавши до магазину «Всі меблі», який знаходиться у місті Рівне на вулиці Княгині Ольги 1 у торговому центрі «Покровський» на другому поверсі, ви гарантовано зможете підібрати хороші меблі за доступними цінами. Пам'ятаєш, ми розповідали про будинок, який обертається. А хочеш побачити такий, який у землю ховається? А є й такі? Більше того, це екобудинок, і про нього мова піде у рубриці «Цікавинка». Чехія, великі гамри. Тут чеський інженер Богоміл Гота побудував рухомий будинок. Майстер стверджує, що здійснив свою давню мрію створити щось значуще та новітнє в області інженерії. Свою домівку він розмістив в Єзерських горах серед лісових хащів. Будинок обертається навколо своєї осі, піднімається до гори та опускається під землю. Займає таке творіння 9 метрів у діаметрі. Почав будувати Богоміл цю будівлю понад 20 років тому, за часів комуністичного режиму. Тоді дістати всі необхідні складові для дивобудинку було важко, тому останні коридори помешкання він завершив у 2006 році. Стоїть його творіння майже на самому кордоні з Польщею, у зовсім непримітному селі. Та й будинок спершу теж непомітний, його зразу і не побачиш. Але цей будинок опускається, підіймається і крутиться. Його творця захоплювали ідеї про екологію. Підштовхнуло до створення цього будинку те, що інженер захотів збудувати дім на курячих ніжках. Ну а потім вирішив піти далі і навколо будинку звів скульптури з бетону і заліза, щоб вони підіймалися і опускалися. А ще він хотів, щоб будівля була зв'язана з природою, щоб не шкодила їй. Так, зовні будинок схожий на турельну установку для зброї дрібного калібру, а от всередині незвичність будівлі видно одразу. Отож, будинок стоїть на металевій нозі опорі. Знизу басейн, а навколо залізобетонна напівсфера з зимовим садом по периметру. Житловий простір зверху. Будинок дерев'яний, дворівневий, виконаний за круговою схемою. Творець цього житла зробив ставку на буквальну близькість до природи. Взимку будівля опускається донизу під захист бетонної напівсфери. Поряд, а точніше майже під землею, температура завжди вища на 4 градуси, ніж на відкритому повітрі. І будинок не так сильно охолоджується. А в літню пору все навпаки. Будівля підіймається, щоб прогрітися від сонця. Окрім того, будинок природньо ще й крутиться навколо своєї осі. Його можуть повернути всього 4 людини. Але якщо робочих рук замало, можна використати канат, на кінці якого гак. Той одягається на металеве вушко зовні конструкції. І втягуючи канат, можна повернути будинок. Не дуже технологічно, але дешево. А от коли з розворотом назад щось не виходить, доведеться штовхати будівлю вручну. Незвичний будинок тільки важкий в буквальному сенсі. Скільки саме пішло грошей на його будівництво, творець і сам не може порахувати. 20 років він майстрував, залучаючи друзів та колег-інженерів. Лгота запевняє, що положення кожної частини в будинку ретельно продумане. Головний секрет будинку – вирости і сховатися на 2 метри в пагорб і рухає цим всім домкрат. А він не потребує додаткових енергозатрат. Відпадає також витрати на кондиціонер, а взимку – на обігрівач. Бо коли будинок опускається, на його опалення йде вдвічі менше ресурсів. Це і приводить до економії енергії. За свій витвір Богоміл Гота отримав навіть чеського екологічного Оскара. І в нагороду йому вручили ключі від екоавтомобіля. Ось таке воно бажання бути оригінальним і корисним. Не залишається поза увагою, це точно. Наступна рубрика розкаже про ціни на рівненському ринку нерухомості. Ціна житла далі.
Агентство нерухомості «Статус» пропонує: земельна ділянка село Обарів, 15 сотих, 13 тисяч умовних одиниць. Земельна ділянка район Луцького кільця, 10 сотих, 17 тисяч умовних одиниць. Земельна ділянка район зоопарку, 10 сотих, 10 тисяч умовних одиниць. Земельна ділянка село Сергіївка під забудову, 15 сотих, 5 тисяч умовних одиниць. Село Біла Криниця, будинок цегляний, 4 кімнати, кухня, кладовка, зручності в будинку, є надвірні будівлі, асфальтований доїзд, стан жилий, ціна 58 тисяч умовних одиниць. Село Понебель, новобудова, цегляний будинок, 2 кімнати, кухня, комунікації в будинку, євроремонт, 12 сотих землі, доїзд асфальтований, ціна 45 тисяч умовних одиниць. Агентство нерухомості «Масштаб» пропонує двокімнатну квартиру по вулиці Струтинська, 13А, третій поверх цегляного будинку «Новобудова». Розпочато ремонт, дві лоджії, дві квартири на поверсі, індивідуальне опалення. Будинок знаходиться в дворі біля автостанції «Чайка». Загальна площа 60 квадратних метрів, ціна 43 тисячі умовних одиниць, продаж без комісії. Квартири в новому житловому комплексі «Клубний дім Парковий», вулиця Петра Григоренка, 16. Південний район міста, квартири покращеного класу, де в кожній квартирі є камін, великі вікна, високі стелі 3 метра, індивідуальне опалення. На кожну квартиру виділяються підвали та паркомісця. Залишили всього 4 квартири загальною площею від 55 до 89 квадратних метрів. Ціна 600-700 умовних одиниць. Продаж без комісії від забудовника. Трьохкімнатна квартира по вулиці Степана Бандери, 59, четвертий поверх, цегляний будинок. Загальна площа 52 квадратних метри. Квартира тепла та сонячна з ремонтом. Ціна 39 тисяч умовних одиниць. Продаж без комісії. Трьохкімнатна квартира по вулиці Пушкіна, 21, п'ятий поверх цегляного будинку. Загальна площа 65 квадратних метрів. Покращене планування. Ціна 44 тисячі умовних одиниць. Трьохкімнатна квартира по вулиці Мельника, 8, четвертий поверх, панельний будинок. Загальна площа 64 квадратних метрів. Ремонт. Ціна 37 тисяч умовних одиниць. А далі – будівельний ярмарок. Фірма «Донік Рівне» пропонує встановлення натяжної стелі будь-якої складності, величини та форми, зроблені за дизайнерським проєктом чи намальовані вами. Широка кольорова гама на будь-який смак. Така стеля надасть неповторності вигляду вашої оселі. Встановлення стель вищої категорії складності – це те, що не під силу іншим. Безкоштовні консультації та доставка. «Економ-стеля» – виготовляємо натяжні стелі будь-якої складності. Натяжні стелі – оптимальне рішення для вашої оселі, офісу чи будь-якого іншого приміщення. Телефон 098-126-30-46. Вам, наші любі глядачі, нагадуємо, маєте фото цікавих або просто кумедних рішень будівельників – діліться ними з нами. Запитання, на які ви хотіли отримати відповіді спеціалістів, залишайте на сайті рівне1.тв у рубриці «Профібуд». Ми доступні також за цими номерами телефонів. І до зустрічі уже за тиждень. Ми обов'язково розкриємо вам маленькі секрети великого будівництва. Бувайте!